вдовея, это мать учения. Привіт, малятка! З вами ваша улюблена програма TV Абетка і я її ведуча Олеся Хайова. А поруч зі мною мої спортні помічники Назар і Соня. Привіт! Давайте пригадаємо літеру, яку вивчали минулого разу. Скажіть, будь ласка, на що це схоже? На літеру F. Правильно, на літеру F. Саме її ми вивчали минулої програми. Сьогодні я вас познайомлю з новою літерою. Вона називається Х. Ха! А ви готові увидеть букву Х в інтерпретації Олесі Хайової? Телеведущая, которая вот таким невообразимым образом представила совершенно невзрачную букву F, включите свою фантазию, каким образом представит букву А вы успели подписаться на наш канал? Поскольку только на нем вы сможете не только повысить свой общеобразовательный уровень, но и получить массу приятных эмоций. А впереди у нас самые интересные буквы алфавита. Подписываемся! Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.